Христос роздається. Отець Василь, дякую вам за ваші науки і за роз'яснення. А поясніть, будь ласка, на Йордані вода освячується у ставках, водойомах, криницях, а на протязі якого часу вона залишається освячена? Дякую вам за відповідь. Це питання, знаєте, людині треба знати точно, коли вона освятилася і доки вона освячена. Доки буде віддання Йордану. Тобто людина повинна, Бог дає людині шанс скористатися від святості, так? Є вода освячена, і ти береш її, до неї доторкаєшся, нею укроплюєшся, ти п'єш ту воду, залежно де, яка вода, так? І вона є освячена. І якщо, наприклад, в ставках, водойомах, криницях вона, скажімо, до віддання Йордану, то, а в церкві йорданська вода скільки стоїть? Цілий рік стоїть у церкві вода, і вона цілий рік освячена. Святість води залежить не то, наскільки побожний священник, а від того, наскільки ти готовий доторкнутися до святості. Якщо я в липні прийду і кажу, Господи, отою повнотою і силою йорданської води обмий мене, і обмиюся, десь в лісі в якійсь криниці, це буде йорданська вода. І вона на мене буде мати рівно ту саму силу, наскільки я буду готовий прийняти оту святість йорданської води. На Йордан ми якби відновлюємо, так? От той час, коли Ісус зайшов у воду, вона туди освятилася. А доки вона буде освячена, доки буде існувати молекула води. Святість – це не то, що воно світиться, скажімо так, духи, так? Духи, вони є, ти на ними пшикнувся, і ти вже теж пахнеш так само, як ті духи. Святість, вона по-іншому сприймається. Святість сприймається як наука. Ти прийшов до школи і щось навчився. Ти доторкнувся до мудрости і став мудрий. Тому святість – це можливість скористатися нею, а не освятитися. Бо якщо ти будеш думати, що святість та як духи, попшикався на себе і трошки пахнеш, потім трохи походив, вже не пахнеш. Уже не святий, так? Ні. Святість не так працює. Святість працює так, як наука. Ти прийшов до школи, доторкнувся до тої джерела знань, здобув їх і став мудрий. Ти навчився писати, ти навчився читати. Так само святість. Ми маємо можливість доторкнутися до неї, і освятиться. Я думаю, що ви зрозуміли, доки вода освячена.